сладко, пташечка, така пенкна папужечка. Вот. Ну. Чё-то наеда, чтобы она... Тыщи, дойди. Это ведь чем ты с рублем? Ну и красавчик такой ненаглядненький. Иди до мене. Карпушечка. Я тебе долбану в носа сейчас. Муха, не лізь до нього. Буду знати тебе. Ото. Ага. Лапусечка. Іди, я тебе клюну в носа. Іди. Іди, я тебе трошечки почухаю носика. Іди. Ні, я не хочу. Іди сюди. Ко мені. Як хочеться пташечку поцьомкати. Як тільки хочеться, то отак зробити. Ударить його в лоб, Кличко. Кішка Кличко у нас. Поб'ю і поцілую, настояща жінка. Іди, мій дохлий лев, сюди. Іди, іди ко мені. Іди, я тобі в глаз дам. Іди, і поцілую тебе разок. Іди ко мені, жінка. Не хочеш? Ну, як хочеш, пожалієш. Ай, піпнула, і піпнула ура. Так. Куди ти пішов, мій мальчик? Мій мальчик. Я тебе достану, по-любому. Даже не зможу, не я достану. Угу. Сейчас упаду, но все равно достану. Ти ще виглядаєш, да? Щось ти повиглядає. З тебе оборох їсть. Іди сюди. Іди. Іди до мене. Лапкою так. Любимий. Іди до мене, любимий. Зараз буде летіти уже ця клітка. Зараз уже летітиме клітка на пол. Ця обезьяна зараз усе позвалює. Іди сюди. Іди ко мені. Мій любимий, родной. Дай, дай. Ти до мене чмоки-чмоки.